Хлопці, колеги пасочники, я вітаю вас на нашому каналі знов, і сьогодні заключна частина розгляду законопроєктів 5274 та 5274-1. Сьогодні будемо розглядати альтернативний законопроєкт. Текст його менший, ніж законопроєкт Васильківської. Цей законопроєкт поданий Нікітіною МВ, і зараз він також знаходиться на розгляді. Тобто очікує розгляду ось на сайті Верховної Ради. Що нам пропонує цей законопроєкт? Закон України про розвиток бджільництва та захист бджіл. Весь його ми, звісно, розглядати не будемо. Єдине, що я хочу сказати, він менш радикальний, ніж законопроєкт попередній, тобто Васильківський. Він не передбачає створення окремих органів та міністерств, як там пропонується, і таке інше. Значить, я маркував, так само, як і минулого разу, найбільш такі норми, які треба освітити. Значить, в загальних положеннях тут є визначення термінів, так як і в минулому законі, тут дуже багато з'явилося у нас різноманітних термінів, визначень, яких не було в законі від 2000 року. Значить, у нас з'явилося тут ареал розселення бджіл, тобто це територія поширення певної систематичної групи, раси, підвиду, виду популяції медоносних бджіл. Це все є складовою майбутнього плану породного районування, скоріше за все. Генофондне господарство у сфері бджільництва – це суб'єкт племінної справи, який спеціалізується на розведенні та збереженні бджільних сімей місцевих аборигенних порід популяцій, які є джерелом генетичного матеріалу для селекції. Тобто, суб'єкт племінної справи може займатися виключно районованою бджолою. Масова загибель бджіл бджолиних сімей. Наявність великої кількості не менше сотні мертвих бджіл перед вуликами чи у гніздах. Настання різкого стану відсутності робочих бджіл за наявності кормів, розплоду і матки або їх загибелі. Тобто, іншими словами, коли взяток є, а бджоли немає, вона кудись ділася. В законопроєкті 5471 тут було поняття істотної шкоди. Вважається така шкода, яка в 100 і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Тобто, якщо гине бджола, вона повинна якось оцінюватися, да? І тоді вже визначатися розмір шкоди. Або ж це може бути втрачена вигода. В законопроєкті 5274-1 такого я не замітив. Пасіка. Тут є визначення саме пасіки. Це група вуликів з бджолиними сім'ями, які утримуються у будь-якому облаштованому місці. Паспорт пасіки – це документ, який виданий центральним органом виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері безпечності та окремих показників якості харчових продуктів. Власнику пасіки, в якому зазначаються координати, власник, кількість бджолиних сімей, терміни і характер проведення ветеринарних обробок. Тобто це все те, що нам зараз пропонує наказ 338, який прийнято нещодавно. Племінний бджолорозплідник – це суб'єкт племінної справи, який спеціалізується на виробництві та реалізації бджолиних маток, бджолиних пакетів та бджолиних сімей районованих порід популяції бджіл. Тобто, будь-якому пасічнику, який реалізує маток, потрібно реєструватися, мабуть, як племінний бджолорозплідник, не інакше. І бджола має бути районована, ось бачите. Порода бджіл – це цілісна група бджолиних сімей спільного походження, яка має генетично обумовлені стабільні характеристики, що відрізняють її від інших груп сімей. Стійко передають її потомкам та є результатом діяльності людини. Тобто це може бути і штучно виведена бджола. Далі, селекційна зона. Тобто в минулому законопроєкті також було там прописано таке. Територія радіусом не менше 20 км навколо суб'єктів племінної справи, які мають відповідний організаційно-правовий статус. І тут дуже багато різноманітних визначень, ми не будемо наразі зупинятися на кожному із них. Ось дуже важливе визначення. Державне управління в галузі бджільництва здійснюють Кабінет Міністрів України, центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в галузі бджільництва, я так розумію, це Міністерство агрополітики, центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику в галузі бджільництва. Це може бути або Держпродслужба, або ветеринарна медицина, тобто в залежності від виду діяльності. Стаття 8. Селекційна племінна робота в галузі бджільництва нам пропонує ось такий текст. З метою збереження, відтворення та розповсюдження аборигенних українських степових, карпатських та поліських генотипів бджіл в ареалах їх природного населення створюються суб'єкти племінної справи – заводи, бджолорозплідники, племінні пасіки, генофондні господарства, які за координацією науково-дослідних установ, це, я так розумію, інститутів та навчальних закладів, таке як Гадяцька аграрна школа, займаються селекцією і репродукцією бджіл та їх реалізацією. Пасічники мають право приймати із власної ініціативи будь-які рішення, що не суперечить законодавству України. Тобто, іншими словами, дозволено все, що не заборонено.
Пасічники, бджолярі, суб'єкти господарювання в галузі бджільництва мають право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади, органів місцевих територіальних громад, я так розумію, їх посадових і службових осіб і інших осіб, фізичних чи юридичних. Пасічники, бджолярі, суб'єкти господарювання мають право вимагати відшкодування заподіяних їм збитків від фізичних та юридичних осіб, діяння яких призвело до отруєння та або загибелі бджіл, у тому числі знищення вуликів колод та або бортей і так далі. Все це зараз регулює наказ 338, той таким. Далі, заняття бджільництвом здійснюється без окремого дозволу виконавчої влади. Тобто не потрібно брати ніяких дозволів, щоб організувати пасіку. Єдине, що прийдеться її потім реєструвати. Кількість бджолиних сімей, що може утримуватися юридичними, фізичними особами і підприємцями, не обмежується, в тому числі площею земельної ділянки, на якій розташовується пасіка. Отут подвох є такий. Тобто не обмежується площею земельної ділянки, це мається на увазі те, що ви маєте розміщувати ваших бджіл згідно інструкції. Я так розумію, інструкція буде діяти і надалі. Тобто 35 квадратних метрів, ну все як зараз на бджолину сім'ю. Можливо, вони там щось інше придумають. Але у вас може бути інша земельна ділянка, на якій ви можете розташувати ваші вулики. І таким чином типу це не обмежується. А ось я виділив червоним кольором на пасіках, в тому числі суб'єктах племінної справи, дозволяється утримувати та розводити лише районованих бджіл на території України на підставі наукового обґрунтування згідно з порядком та планом їх породного районування, затвердженим центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в галузі бджільництва. Утримання і розведення бджіл повинне здійснюватися відповідно до гігієнічних та ветеринарно-санітарних вимог чинного законодавства, тобто тої такі інструкції по розміщенню бджіл. Ось наш план породного районування бджіл, затверджений ще 2000 року. Ось всі області, де у нас визначена порода бджіл. Домінує у нас тут українська степова з вкрапленнями поліської та карпатської. Тобто бакфаст, карніка, кордован, італійка будуть під забороною. Тому що за це десь, мабуть, повинна бути передбачена відповідальність. Умови отримання бджіл повинні відповідати їх біологічним та індивідуальним особливостям, задовольняти їх природні потреби в кормах, воді, природній активності та інші потреби. Коли я бачу оце та інші, в мене вже якийсь такий дисонанс трапляється, тому що чітко не прописано. Тобто тут або знову-таки інструкція по розміщенню бджіл, або якісь інші повинні бути нормативні документи, які будуть це все регулювати, бо тут дуже туманно. А ось таке ще, кількість бджолиних сімей, що утримується, обмежується можливістю забезпечення їм умов утримання відповідно до їх потреб, гігієнічних та ветеринарно-санітарних вимог. Оце все те, що регулює ця інструкція по розміщенню бджіл. Її треба буде розглянути окремо. Фізичні та юридичні особи зобов'язані дотримуватися цих вимог, дотримуватися вимог законодавства щодо безпечності та якості харчових продуктів під час переробки продуктів бджільництва. Це все регулює закон 771 про переробку продукції рослинного походження та тваринного походження. Якщо ви не переробляєте мед, на вас не діють норми ХААС, тобто сертифікації ваше приміщення начебто не підлягає. І далі, не перешкоджати компетентним органам державної влади при здійсненні ними заходів ветеринарно-санітарного контролю. Тобто це ветеринарні лікарі, які будуть обстежувати вашу пасіку на різні предмети, тобто можливо утримання нерайонованої породи бджіл там, чи огляд сімей на предмет захворювань і так далі. З метою обліку пасік та здійснення лікувально-профілактичних заходів кожна пасіка повинна мати зареєстрований паспорт пасіки. Це все, що нам наразі говорить наказ 338. Далі, що тут є таке? З приводу земельних ділянок. Там, де розміщення пасіки. Тобто, загалом тут земельні ділянки надаються пасічникам, бджолярам і суб'єктам господарювання в галузі бджільництва для заняття бджільництвом у порядку, встановленому Земельним кодексом України та Лісовим кодексом України, а також Законом України про оренду землі. Тобто, все це прописано в цих законах. Нічого, я гадаю, не зміниться. Розміщення пасік на землях лісового фонду здійснюється безоплатно з урахуванням вимог Лісового кодексу України. Тобто, це таки прописано в тому ж Лісовому кодексі. Потрібно дивитися окремо. Перевезення кочівля. А ось тут цікаво. Перевезення кочівля здійснюється за погодженням із власниками або користувачами земельних ділянок. Але наказ 338 говорить, що ви повинні доводити до відома вашу ОТГ, також орган ветеринарної медицини. А тут уже в цьому законі ось іще
потрібне погодження з власниками або користувачами земельних ділянок. Тобто тут ще, як воно буде відбуватися, чи письмово, чи усно, не прописано. Зовсім. Перевезення кочівля пасік здійснюється відповідно ось таки до ветеринарно-санітарних правил з обов'язковим письмовим повідомленням ОТГ не пізніше наступного дня після переміщення пасіки про тимчасове їх місце розташування. Забули вписати ветеринарну медицину. Ось що мені тут сподобалося. Працівники Національної поліції України зобов'язані сприяти безперешкодному перевезенню бджіл. Затримка транспортних засобів, що здійснюють перевезення кочівлі пасік, заборонена. Або ж у разі необхідності можна затримати не більше ніж на 10 хвилин для перевірки документів. Це, звісно, круто. Стаття 20. Оздоровлення, профілактика та лікування захворювань за допомогою продуктів бджільництва. Тобто тут вони прописали ось бджолині сім'ї, розташовані в спеціальних спорудах чи будиночках, апі-будинок, можуть використовуватися з метою оздоровлення людини та для апі-туризму. Невідомо, чи для цього треба реєструватися як ФОП, чи на яких засадах це все буде відбуватися офіційно. Да, фізичні і юридичні особи, які вирощують ентомофільні рослини, можуть користуватися послугами власних пасік, чи використовувати послуги скерованого бджолозапилення власників інших пасік на договірних засадах. Тобто чітко прописано його тарифу, звісно, не буде, а також в будь-яких інших нормативних документах. Я вважаю, що їх не буде після такої зазначеної фрази. Далі. Суб'єкти господарювання за наявності відповідного дозволу та обладнання мають право займатися медоварінням з метою переробки меду та отримання спирту медового, дистиляту сільськогосподарського походження та медових спиртних напоїв, медових напоїв, а також на виробництво інших харчових продуктів та їх реалізацію відповідно до закону України про основні принципи і вимоги до безпечності та якості харчових продуктів, тобто цей самий закон 771. Варто зазначити, що виробництво спирту медового, я так розумію, стало можливо після того, як скасували монополію держави на виробництво спиртів. Ось що мені категорично не сподобалося. Нерайоновані породи бджіл, бджолині матки, трутні, сперматрутні ввозяться в Україну лише в наукових цілях. Науковими установами зареєстровані як суб'єкти племінної справи у тваринництві за погодженням з Національною академією аграрних наук України. Цей абзац скопійований з закону про бджільництво від 2000 року. Це просто тупо копія. Нічого тут, ніякого розвитку, ніякого закріплення прав тих бджолярів, які тримають промислові породи бджіл, тут зовсім немає. Тобто топчемося на місці. Далі. Про дотації стаття 25. Фінансування заходів у галузі бджільництва, державна підтримка бджолярів та суб'єктів господарювання в галузі бджільництва. Тут закріплюється законодавчо, значить, державна підтримка розвитку бджільництва та захисту бджіл забезпечується у вигляді прямих дотацій, що надаються власникам пасік, які мають ветеринарно-санітарний паспорт пасіки та зареєстровані в установленому законодавством порядку операторами ринку харчових продуктів в межах щорічних видатків на фінансування галузі бджільництва. Тобто це теж такі, той наказ 338, де це все прописано. Да. Що тут вони пропонують? Сприяння безперешкодному перевезенню кочівлі пасік до медоносних медодайних угідь, надання ветеринарно-санітарної допомоги з метою профілактики та лікування захворювань бджіл. Просто, в принципі, все те, що зараз і є. Так, поїхали далі. Стаття 30. Охорона бджіл у разі застосування в сільському і лісовому господарстві засобів захисту рослин. Тобто при потравах, да, застосування захисту рослин у сільському та лісовому господарстві дозволяється виключно тих, які включені до переліку дозволених до використання в Україні з дотриманням вимог даного закону. Закону України про пестициди та агрохімікати. Юридичні та фізичні особи, які застосовують засоби захисту рослин та інші небезпечні препарати, там стимулятори, прилипачі, мінеральні добрива зобов'язані використовувати тільки перевірені препарати, а також попереджати пасічників про застосування засобів захисту рослин відповідно до порядку, встановленому державним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в галузі бджільництва. Я так зрозумію, це орган ветеринарної медицини. Розслідування причин отруєння та або загибелі бджолиних сімей здійснюється у порядку, встановленому центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в галузі бджільництва. Держпродслужба, наказ номер 338. Там створюється комісія, в яку входять представники Держпродслужби, пасічників від ОТГ, представників Нацполіції та представників влади ОТГ. І тоді вже дивляться, що до чого. Ага, навколо племінних заводів, бджолорозплідників, племінних пасік встановлюються зони радіусом не менше 20 км, на території яких на товарних пасіках дозволяється розводити бджіл лише місцевої селекції. В розріз воно йде з тим, що було вище вказано, що розводити на звичайних навіть пасіках нерайоновані породи бджіл забороняється. Тобто навіщо тоді ці зони 20 км? Хіба що, наприклад,
якщо дві породи бджіл районовані, наприклад, Поліська та Карпатка, да, то щоб там в радіусі 20 кілометрів не тримали Карпатку, а тільки Поліську. Це, я так розумію, на мій роздум. На племінних пасіках та бджолорозплідниках можливе розведення нерайонованих порід популяції за умови використання технології інструментального осімінення маток. Оце щось теж взагалі не зрозуміли. Тобто, якщо ввести маток можна тільки за згодою інституту там бджільництва чи якоїсь там академії наук, вони там писали, і тільки в цілях якихось дослідів, ну тут от не прописано воно, як воно потрібно. Трішки воно йде в розріз з тим, що написано вище. Далі. Фізичні та юридичні особи, які застосовують засоби захисту рослин, зобов'язані завчасно, але не пізніше, ніж за 3 доби до початку обробки, письмово повідомити органи ОТГ, я так розумію, на території яких розміщені площі, що обробляються. Орган місцевого самоврядування, тобі ж його повідомили, да? Не пізніше там за 72 години, за 3 доби. І він невідкладно повідомляє через мобільний додаток, визначений центральним органом виконавчої влади, пасічників, про можливі потруєння. Оце я вважаю реальним кроком вперед. Тобто, чітко прописано, ну, мені подобається. Далі, відповідальність за порушення законодавства в галузі бджільництва. Ну, тут, звісно, значить, дивіться, порушення правил ввезення на територію України та вивезення за її межі бджолиних сімей, їх окремих особин та продуктів бджільництва. Недотримання науковими установами, які здійснюють ввезення в Україну нерайонованих порід популяції бджіл, бджолиних маток, трутнів, заходів з унеможливлення безконтрольного розповсюдження чужорідних порід бджіл на території України. Тобто законопроект нам цей чітко говорить про те, що ввести матки промислових порід можна буде тільки нелегально. Ось і все. В тому, що нелегально будуть вони ввозитися, я не маю жодних сумнівів. Тобто у нас знайдуть якусь лазійку, щоб обійти цей закон. Тому що тримати українську степову, яка наразі, припустимо, втрачена, тобто вона наразі не має тих характеристик, які були в 80-х роках, наприклад. Вона наразі агресивна, вона роїться і так далі. Через те, що селекція її фактично велася на папері, ми цю бджолу втратили. Карпатська бджола, на мою думку, це тільки на мою думку, вона ідеальна для пакетів. Це саме бджола на пакети. Взяток в нашій місцевості, наприклад, Полтавської області, вона носить слабо. Ми її тримали, тому я знаю, про що я говорю. А роїться, так це взагалі. Тобто можна тримати декілька драбин на пасіці з метою, щоб оперативно дістати рій. Тому що в день може вилітати і по 10 роїв, в залежності від того, якого розміру ця пасіка. Ось, в принципі, і все. Давайте зараз відкриємо наказ 338. І цей наказ регулює і буде регулювати план породного районування бджіл, порядок видачі ветеринарно-санітарного паспорту пасіки і порядок її реєстрації. Значить, старий наказ номер 9 від 2001 року втратив свою силу. Я вже робив відео про порядок видачі ветеринарно-санітарного паспорту нового зразка та порядок її реєстрації цієї пасіки. Значить, в цьому порядку визначається тип документу, тобто це паспорт нового зразка, визначається реєстр, в який має бути внесені дані з цього паспорта, і порядок видачі паспорта пасіки, тобто як пишеться заява там і як взагалі відбувається його видача, то цей наказ, вочевидь, буде регулювати бджільництво і надалі. Тобто так, як і закон від 2000 року, який підписував ще президент Кучма, саме цей закон мало що регулював. Регулювали все підзаконні акти, тобто інструкції, накази і таке інше. Значить, на відміну від минулого законопроекту 5471 Васильківський, там, де він передбачав створення центрального органу виконавчої влади, тобто це нібито нове міністерство, ціле міністерство по бджільництву. Ви так уявіть собі. Значить, цей законопроект містить в собі визначення державного управління в галузі бджільництва. Значить, тут центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в галузі бджільництва. Це Мінагрополітики. Мінагрополітики за час незалежності України
трансформувалася багато разів. Тобто воно було Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України при панові Порошенку, який вирішив об'єднати декілька міністерств в одне. До цього воно було Міністерством аграрної політики при Януковичу і при попередниках, так скажімо. Значить, тепер же указом президента Кабінет міністрів скасував рішення про приєднання Міністерства аграрної політики та продовольства до Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Тобто наразі це знову окреме міністерство. Центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в галузі бджільництва, це Мінагрополітики. Центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику в галузі бджільництва, наразі це Держпродслужба та органи ветеринарної медицини. Держпродслужба була створена 2014 року, коли грохнули екологію, ще про Януковича, екологічну службу, ліквідували Державну ветеринарну та фітосанітарну службу, Державну інспекцію прав захисту прав споживачів та Державну санітарно-епідеміологічну службу і, в принципі, створили єдиний орган Держпродслужби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Оце вам і оцей центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики в галузі бджільництва. Тобто ніяких інших міністерств, відомств цей закон не передбачає, щоб їх створювали. І, в принципі, це більш реально. З оглядкою на те, як у нас взагалі проходять процеси законодавчі та виконавчі в нашій країні, я вважаю, що законопроект Васильківський, він, звісно, занадто радикальний, і я думаю, що ніхто б не став би створювати окреме міністерство по бджільництву. Основний їхній орган, я думаю, це, в принципі, нереально. Але і цей закон мало що, порівняно з тим, що він має дати пасічникам, він мало що дасть нормального, тому що промислові види бджіл будуть поза законом автоматично, і це буде створювати перешкоди. Але я думаю, що наші пасічники знайдуть якийсь вихід. Загалом те, що буде, ми побачимо. Але мене, як звичайного обивателя, мало влаштовує цей закон, тому що він туманно дуже захищає мої права. Хлопці, колеги, бджолярі, я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Ці всі законопроекти можна прочитати спокійно на сайті Верховної Ради, перечитати їх по-своєму, зробити висновки по-своєму. Тобто, тому що не обов'язково бути юристом, щоб уважно все читати і аналізувати. Я вам кажу до побачення і зустрінемося в наступних відео. Пока-пока.